епідеміологічних обмежень. Про це маємо нагоду поговорити з міським головою Житомира Сергієм Сухомлином. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку. Раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, вітаю. Ми от бачимо, що центральний апарат напрацьовує нові умови для обмежень. Зелений ковідний сертифікат, жовтий. І от запропонують бізнесу самим визначатися, як їм працювати. Як ви сприймаєте такі от новозаводження? Наскільки це відповідає інтересам місцевих громад, інтересам малого бізнесу в регіонах? Я повністю підтримую такі заходи, бо я дуже добре пам'ятаю декілька локдаунів, які були в Житомирі, коли бізнес не мав права працювати, і наскільки йому було складно в таких умовах виживати. Тому в бізнеса є вибір провести роботу з своїми працівниками і зробити вакцинацію, чи закритися і виплачувати людям заробітну плату. Тому кожен вибирає те, що хоче. Такий самий вибір в нас був по школам і садочкам. Я звернувся до батьків і до вчителів, коли Кабмін встановив норму не менше 80%. На той час у нас рівень вакцинації був приблизно 30%. І фактично за місяць ми підняли рівень вакцинації по школам в нас 85%, по садочкам 91% на сьогоднішній день. Це, ну, один з найкращих результатів по Україні. Бо люди і дуже відповідально віднеслися до своєї роботи, а з іншого боку, ніхто не хотів, щоб школи і садочки переходили на дистанційну форму навчання. Пане Сергію, запитання стосовно нині статистики і нинішнього становища з забезпеченістю усім необхідним лікарень Житомира опорних і госпітальною базою, бо українські регіони, вже чотири є таких, які, ну, власне, вже випадають з зеленої зони і вже мають думати про якісь більш жорсткі обмеження. Як із цим ситуація, з цими цифрами в Житомирі, за вашими даними? За нашими даними, на даний час у нас в лікарнях знаходиться 120 хворих на ковід. Це немало, але ми проходили етапи, коли в нас було біля 500. І в нас на той час залишалося ще вільні койки. Тому в нас немає проблем ні з киснем, ні з забезпеченням медичними препаратами, медикаментами наших лікарень і наших хворих. Пане Сергію, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Спасибі, що долучилися. Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, вмикався до нас наживо про ситуацію в цьому обласному центрі. Ми продовжимо обговорювати все, що стосується нових пандемічних обмежень.